Ідея створення монумента належить учасникам Революції Гідності. Серед них Анатолій Гулько, який не із розповідей знає про криваву зачистку Майдану. Коли бачили ці всі смертя на власні очі, коли виносили поранених, потім вже так і мертвих, вже там Хрещатику біля головпоштампу, там їх складали. От. І коли вже їхали додому, зразу така ідея, що треба увіковічити цих хлопців, наших цих загиблих. Підтримали ініціаторів і місцева громада, і волонтери. Однак, як виявилося згодом, кошти зібрати було дуже важко. Спочатку зібрали ніби, пробували зібрати з населення. Населення поклали скриньки, ну там копійки люди принесли, все. Тоді вже самі бізнесмени, хлопці, підприємці зібралися і так вирішили. 5-6 фундаторів і зібрали кошти, скільки там. Для створення омріяної скульптури знадобилося близько мільйона гривень і умілі руки скульпторів із Кам'янця-Подільського. Це їхня перша робота такої тематики. Це мав бути такий образ нескореного мученика. Тобто, якщо подивитися, це з деяких точок, це розп'яття без Христа. Тобто такий образ мученика, який не здоланий. Робота зроблена зі сталі, не з бронзи. Саме залізо і сталь є революційним матеріалом, який завдяки йому ми живемо, а не бронзі. Вождів робили з бронзи і де ті вожді. Монумент – це символ духовної свободи, не підвладної ні рукам, ні умовностям. Майданівці фактично голіруч відстоювали демократію у боротьбі з озброєними силовиками. Я вважаю, що набагато важливішим було б, якби ми хоч одну ідею з тих, із якою люди вмирали, сьогодні мали впроваджену в життя, щоб ми могли з совістю чистою дивитися тим матерям, чиї сини сьогодні втілені в цій бронзі, щоб ми могли з відкритим обличчям йти сміло і дивитися, що ця кров пролита не даремно. Військові ж бачать у скульптурі себе, які голі босі стоять на сторожі суверенності України. Порівняно з іншими країнами ніхто так не стояв довго, як стоїть наша армія, без нічого. Що дякуючи волонтерам ми тільки вижили. Раніше на цьому місці стояв пам'ятник Леніну. Тепер тут вшановуватимуть справжніх героїв України.